Сьогодні парламент приймає низку важливих законопроєктів в сфері покращення рейтингу України в рейтингу Doing Business. Даний рейтинг він є надзвичайно важливий, оскільки кожен пункт зниження, підвищення по кожному пункту даного рейтингу дає можливість залучати додаткові інвестиції в державу, дає можливість створювати робочі місця, а також зменшує корупційні процедури. Щойно парламент проголосував законопроект 2382, а також у нас в порядку денному законопроект 2381 щодо покращення і щодо з метою зробити більш прозорими процедури виконавчого провадження, покращити становище кредиторів в процесі стягнення банкрутства, а також низку інших процедур, які дадуть можливість більш ефективно працювати економіці України. Україна наразі перебуває на 96-му місці в рейтингу Doing Business. І, відповідно, прийняття даних урядових ініціатив дозволить підвищити все ж таки рейтинг до 73-го місця. І також залучити в довгостроковій перспективі більше ніж 50-70 тисяч додаткових робочих місць, а також 25-30 мільярдів доларів інвестицій в прогнозі до 2020 року. Тому прийняття цих законопроєктів є надзвичайно важливим, і вони є одним із низки законопроєктів, які урядових ініціатив, які робляться з метою зробити більш прозору економіку, також покращення ведення бізнесу в Україні, інвестиційних зобов'язань, а також це буде мати прямий вплив на все ж таки життя кожного громадянина.